відбувався, грубо кажучи, мітинг активістів, які висловлювали свої такі, скажімо, негативні погляди до сепаратизму. Наша робота тут заключала в тому, щоб забезпечити громадський порядок. А скільки було людей? Там вони мали... Більше 50 людей. Вони тут мали якісь гасла чи плакати мали? Так, плакати, гасла, піротехніка. Ну, в принципі, нічого не відбулося протизаконного, але могло статися. Чи виходив хтось з представників шахтаря? Ні. Не виходили. Єдине, ну, ті футболісти, які мали їхати на футбол, сіли автобус і поїхали. А де зараз протестувальники? Тобто, як розійшлись, їхня акція, мабуть, вже закінчилась. А можливо, пішли по своїх справах. Я вже не знаю, я їх не питав цього. Ну, після того, як футболісти поїхали на матч, вони розійшлись.